Перші штрафи за порушення правил паркування почали отримувати несумлінні водії столиці. Кілька місяців інспектори працювали у пілотному режимі і лише виписували попередження, і тепер почали карати. Усе бачила Магда Кривов'яз. Перші рейди інспектори проводять поблизу одного з торгівельних центрів столиці. Тут і знак «Стоянка заборонена», і зупинки громадського транспорту. Неподалік офіційний паркінг, але десятки водіїв на це не зважають і щодня паркуються хто як хоче. Чи знаєте ви, що тут не можна паркуватися? Так, я зараз буду від'їжджати. Ви бачите, що я просто припаркувалась і зараз буду від'їжджати. Про паркінг я не знала, припаркувалась, бо нам треба було робити дитині паспорт, у неї хвора нога, і тому, щоб не дуже далеко йти. Я не бачила жодної вивіски і бачила, що тут стоять всі машини. Люди хочуть під'їхати прямо туди, куди їм потрібно, і при цьому не сплачувати ще й до цього ж кошти. Вони хочуть, прям, якби була б можливість, вони прям би заїхали в цей торговий центр. Таке недоладне паркування заважає насамперед водіям громадського транспорту, адже під'їхати до зупинки неможливо. Я бордюру під'їхати не можу, а пасажири інваліди є, пенсіонери, як? Проблема. Плювати на все хотіли, вони вважають, що вони хазяї цього там життя, всього міста, і вони всіх мали на увазі. Буває, що тут в два-три ряди стають машини, взагалі не можуть ні тролейбус під'їхати, ні транспорт нормальний. Максимальний розмір штрафу за порушення правил паркування – 510 гривень. Ми попереджали, ми просили, ми проводили роз'яснювальні роботи з водіями, ми починаємо виносити штрафні санкції. Перед тим, як виписати постанову, службовці фіксують порушення на камеру. Більшість водіїв реагують на штрафи з розумінням. Дуже поспішала просто, я думала, що на 15 хвилин буквально і вже мені виписали чек. Більше не буду так паркувати. Хоча дехто намагається і втекти. Наїхала людина мені на ногу. Вона поїхала, я не зміг виписати її постанову і ще й здійснила наїзд на пішохода. Інспектори застерігають, штрафуватимуть усіх без винятків. Проте є гарна новина і для порушників. Якщо штраф заплатити протягом 10 днів, можна отримати знижку 50%. Магда Кривов'яз, Вячеслав Фролов, телеканал «Інтер».